На підготовку конкурсної радіопрограми журналіст Денис Сай витратив 5 днів. Проте це не завадило йому здобути найвищу відзнаку у номінації «Діти війни». На телерадіофестивалі перемогли разом у Севастополі. В програмі «Розстріляне дитинство» мова йшла про головного героя Мойсея Зельмановича Фіша. Він був очевидцем в цих жахливих подіях, події величезного геноциду, який відбувся на Рівненщині. Він розповідає, він ділиться своїм щоденником, своїми записами. Також в програмі була поезія. Це були перефразовані віршовні рядки відомого російського класика Євгенія Євтушенка про Бабин Яр. Ми замінили Бабин Яр на сосенки і вийшло доволі специфічно і оригінально. Денис Сай зізнається, робота над 13-хвилинною програмою була цікавою. Під час її підготовки він дізнався багато нового. Солоні сльози холодної осені 1941 року важкими краплинами смутку падали із одиноких небес на всі українські землі, омиваючи на своєму шляху Волинський край, який 6 листопада потопав в океані жахливої трагедії геноциду. В урочищі Сосенки, що неподалік Рівного, німецькі окупанти розстріляли 17,5 тисяч євреїв. Участь у фестивалі «Перемогли разом» брало 200 телевізійних та 40 радіопрограм із 15 країн світу. Для колективу молодої радіостанції «Рівний ФМ» ця перемога стала першим творчим успіхом. Втім, зупинятися на досягнутому вони не планують. Двоє наших журналістів вже подали роботи на 2 фестивалі. Це Мирослава Романюк, кларнет «Дідуся Августа», і Зоряна Жильчук, програма «Закон». Теж сподіваємося, що будуть якісь хороші результати. Звичайно, що Рівне ФМ буде боротися за інші нагороди, але ця є дуже і дуже вагомою для нас і особливою, тому що це перша. Нагадаємо, радіостанція Рівне ФМ в місцевому ефірі виходить на частоті 87,8. Почути її також можна і через інтернет. Олена Борова, Іван Марчук та Денис Коломийсь. Інформаційна програма «День».